Вітаю, пані та панове! У перші дні після святкових вихідних часто чуємо, не дивлячись на неробочий настрій, все одно доводиться працювати. Знайома ситуація, еге ж? А ось словосполучення «не дивлячись» не на своєму місці. Не треба дивитися на настрій, адже він не жива істота. Отже, панове, у значенні «не беручи до уваги щось або когось», слід вдаватися до словосполучення «незважаючи». Отже, мало бути так, незважаючи на неробочий настрій, все одно доводиться працювати. А не дивлячись, вживають лише в прямому значенні, не дивлячись під ноги, скажімо. Натхнення і милозвучної української вам